Ми співати так, слухати Слово Боже, наслаждатися музикою, але ми повинні завжди пам'ятати, що не так завжди було і буде. І будемо дякувати Господу за те, бо були часи трошки, що так не було, але для християн свобода відкрилася нам. І ми знаємо, що ми живемо в свободі. І до чого ми доживемося, як ми не будемо пильні в своєму життю. Зараз послухаємо вірш церкви. Життя, мов свічка, догоряла, пекли вогнем палючі рани, від цих гнущань земля стогнала, так помирали християни. Їх по-звірячі катували, сміялися із них і били, їх лютим звірям віддавали, без жалю на вогні палили. Та ні страждання, ні тортури дітей Господніх не лякали, і непохитні церкви мури пекельні сили не здолали. Тоді, щоб церкву підкорити, прийшлося тим страшним тиранам жорстоку тактику змінити, прийшла свобода християнам. Ти можеш вірити, молитись і навіть Біблію читати, та час від часу в світ дивитись, і все, що хочеш, можеш брати. Прикраси рідні, одяг стильний, все те, що молодь так шанує, комп'ютер і зв'язок мобільний цей світ так щиро пропонує. Пісні колишні старомодні, давно потрібно їх змінити. Він закликає нас сьогодні не за Христом, а много світом. Застілля, музика сучасна, про тіло треба більше дбати, та тільки жаль, душа нещасна, втомившись, думає про інше. Ми їй підбили вірі крила і роз'єднали з небесами, тому вона в полоні тіла не раз вмивається сльозами. А ворог тішиться від цього, виходить, не дарма трудився, що в час гонінь не вийшло в нього, він те свободою добився. Він церкву Божу зміг приспати, це стало пасткою для неї, тому жених спішить сказати слова докори наречені. Не про всі твої діла я знаю, ти не холодний, не гарячий, тебе люблю і докоряю, і над тобою часто плачу. Мені ти цінна і любима, тебе бажаю взяти в небо, тому покірно за дверима стою і стукаю для тебе. До світла з темряви вертайся, приклич мене в часи недолі, провини визнай і покайся, і сядеш на моїм престолі. Я все прощу, гріхи забуду, наповню вірою живою, і як з найкращим другом буду тоді вечеряти з тобою. Ще добрий час нам Бог дарує, ще можна каятись сьогодні. Блажений, хто душею чує слова, що каже Дух Господній. Амінь. Амінь.